Медична реформа фактично стартувала з 1 січня 2018 року. Проте варто зазначити, що великі структурні зміни не можуть відбутися в один день і навіть в один місяць. Тому поки що йде мова про перезавантаження первинної медико-санітарної допомоги. Ми розуміємо, що Тячівщина має дві районні лікарні, номер 1 і номер 2, і Тячівщина має дільничні лікарні. І на сьогоднішній день питання дільничних лікарень, воно стоїть як? Там треба утворювати, на їхній базі утворити амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Заклади первинної ланки поки що мають зберігати, тому що не всі мешканці мають змогу лікуватися у місті. Процес виведення деяких відділень з первинної ланки буде проводитися поступово, щоб працівники медичної служби не втрачали робочих місць. У подальшому деякі відділення, це може бути реабілітація, це може бути хоспіс, але ми повинні зробити так, ми всі розуміємо, ми не можемо зробити зараз оце якесь скорочення або що, тому що там всюди є люди, це їх, вони є кормільцями своїх сімей. Тому ми робимо все для того, щоб зберегти людей, щоб люди від цього не постраждали. Реформа первинної ланки вже розпочалася, і першим відділенням, яке відчуло зміни, стала стоматологія. З 1 лютого ми утворили комунальний заклад Тячівська районна стоматполіклініка. Ми вивели з первинної, з первинки, з амбулаторії, з дільничних лікарів, ми вивели всю стоматологію туди. І зараз всі стоматологи будуть в одному закладі, а потім ми будемо в подальшому його так само реформувати. Для входження в реформу заклад первинної допомоги має підключитися до електронної системи охорони здоров'я. Для цього установа має бути забезпечена комп'ютерами та мережею інтернет. Тоді пацієнти зможуть укладати договори із обраними лікарями онлайн. Важливо, що тепер сімейного лікаря пацієнти зможуть обирати не за територіальним принципом. Первинна ланка – це буде одільна ланка, на яку на сьогоднішній день ми знаємо, що в області є 242 мільйони. Ці кошти будуть розподілятися на райони. І, відповідно, це ми маємо зробити, і доступний інтернет має бути, це має бути зроблені ремонти наших приміщень. Будь-яка людина, в тому числі, якщо мама там, або батько, за свою дитину, заключити договір із сімейним лікарем, на території якого вони не проживають. Це міняється вже територіальний принцип. Укладання договору – процедура непримусова. Проте, якщо людина свідомо відмовляється підписувати декларацію, їй доведеться з власної кишені сплачувати лікування у сімейного лікаря. Вже до 2020 року має запрацювати оновлена вторинна і третинна медико-санітарна допомога. На протязі цього періоду ми маємо створити, згідно документів, які регламентують, комунальні некомерційні підприємства. Наразі заклади вторинної допомоги тут працюють у перехідному режимі. Лікарня, який принцип функціонування є, це йде поступлення хворих по направленню як від сімейних лікарів, з поліклініки, від районних спеціалістів, самозвернення і екстреної медичної допомоги, які доставляються. У цьому закладі до медичної реформи готуються. У 2017 році закупили нове обладнання та зробили ремонти у палатах. Обладнання закупили, яке у нас було нагально, його потреба була. Колоноскоп, якого ми не мали. Це для обстеження хворих із патологією кишківника. Вдалося закупити новий 75-літровий автоклав. Зараз цю проблему зняли. Також вирішено питання щодо концентраторів кисню. Вдалося покращити також матеріально-технічну базу лабораторій. І за поточний рік планують довести розпочати до кінця, щоб медична реформа якнайшвидше повністю вступила в дію.